Вітаю! Продовжуємо розглядати чергування голосних звуків. Отже, на черзі чергування О, Е з І після шиплячих та Й. Пишемо Е перед м'якими приголосними, як у словах вечеря, боєць, ніженька, честь. У нас представлена буква Е і звук Е перед м'якими приголосними Р, Ц, Н, С. Пишемо Е також перед складом з голосним И, як у словах пшениця, щетина. Зверніть увагу на те, що склад з И наголошений. Вживаємо Е також між двома приголосними, якщо наступний шиплячий, як у слові діжечка. А зараз розглянемо випадки, коли пишемо О після шиплячих та Й. У словах жолудь, бджола, гайок, чоло, пшоно перед твердими нешиплячими приголосними. У похідних утвореннях типу чорниці, чорніти, чорнило, які означають колір чорний, та у слові жовтий і похідному від нього. Перед нами випадки, коли порушується чергування О з Е після шиплячих. І в першу чергу це у відмінкових формах іменників за аналогією свіжості, більшості. У прикметниках рожевий, сходжений, але є частина прикметників, ряд прикметників, правопис ОЕ, в яких регламентується іншими правилами, а саме правопис суфіксів ОФ, і це ви вивчаєте у розділі морфології. Звернемо увагу на слова грошовий, бойовий, сторожовий. Не чергуються О з Е у словах чек, жетон, бо це є слова іншомовного походження, та деяких словах, в яких традиційно вживається Е. Черга, кочерга, черпак, черговий, щедрий, шепотіти. Порівняємо правопис. У слові вечеря ми пишемо після шиплячого Е, тому що наступний приголосний м'який Р. А у слові з вечора пишемо О, тому що наступний приголосний твердий Р. У слові шести ми пишемо Е, адже наголос падає на И, наступний склад з цим голосним. А у слові шостий О, тому що він не є сумнівним голосним, а під наголосом. В слові женити, жонатий так само ми бачимо, що Е пишемо перед складом з голосним И, а О перед складом з голосним А, що відповідає нашому правилу. Боєць, бойовий, відбувається чергування. Наявність того чи іншого звуку у слові розрізняє ще й і значення слів, адже черниця – це монахиня, а чорниця – назва ягоди. Зверніть на це окрему увагу. Визначимо, у яких словах варто писати «і». Отже, зарікатись ми пишемо «і» незалежно від того, що до цього розглядали тему про правопис чергування після шиплячих. Споліскувати, чекати, шептати, але нашіптувати. Ми прописали відсутні букви і побачили, як можна виконати це завдання. Переходимо до наступного. Визначимо, у яких словах в реченнях маємо писати «і» або «и». Читаємо прислів'я. Цибуля панна з гір, що має 100 шкір. Хисту на базарі не купиш. Ви помітили, що у нас зазначене місце, в якому маємо вставити звук, але звук вже наявний, тому ніяких додаткових позначок ми тут не робимо. Півнячий гребінь не розчісує, говорить народна мудрість, і ми ставимо букву «і» після шиплячого. Аби вмів працювати, а жити навчився. Так, вставили «и», тобто ми виконали з вами це завдання разом. І переходимо до наступного, у якому потрібно визначити рядок, де відбувається чергування ОА у всіх словах рядка.
Зверніть увагу на те, що це завдання можна виконати значно легше, адже перед нами перший рядок слова «проводжати», слово, в якому не відбувається чергування, отже, рядок не відповідатиме нашій умові, і ми його можемо далі не розглядати. Потопити, в слові теж не відбувається чергування. Ховати без чергування, але слово «гонити» має іншу форму «ганяти». Перевіримо наступне слово. Котити, катати. Підходить до нашого завдання. Далі скакати, скочив. Вимагати, вимогливий. Ми пересвідчилися у тому, що у всіх словах відбувається чергування О, А і зробили позначку. Сьогодні ми з вами завершили розмову про чергування голосних звуків в українській мові. Перегляньте ще раз правила і користуйтеся ними у житті.